ChatGPT. Останніми тижнями про нього багато мови. Він вже здобув світову популярність. Чат на основі нейромережі здатен писати програмний код, генерувати тексти, вірші, фото та відео. Нейромережа може змінити світ. Різні фахівці вивчають можливості застосування цієї технології у власній роботі та у бізнесі. Кажуть, що поточна версія ChatGPT є лише бета-тестом, а справжню потужність штучного інтелекту ми ще побачимо згодом. Тому час дізнатись більше про перспективи застосування цієї нейромережі. Спершу пояснимо, що таке ChatGPT. Технологію представила компанія OpenAI у листопаді 2022 року. Її головна відмінність від, скажімо, пошуковика Google у тому, що нейромережа взаємодіє з користувачем через діалог. Вона здатна давати відповіді та сприяти дискусії. Якщо пошуковик знаходить мільйон сторінок з потрібним контентом, то ChatGPT створить вам відповідь на основі тих даних, якими володіє. Це саме новий текст, написаний машиною. Генерування власного контенту на основі даних, які має нейромережа. Чат-бот заснований на мовній моделі. Алгоритми влаштовані таким чином, як і мозок людини. Але штучний інтелект не здатний до оціночних суджень та емоцій. Тому найперше, що закидають скептики технології – це відсутність в неї критичного мислення. Нейромережа не вміє робити факт-чекінг інформації. І в подальшому це може становити загрозу, наприклад, для споживачів новин, які можуть сприймати фейкові повідомлення за правду. Це не останній виклик, з яким зіткнеться суспільство. Від створення діпфейків до автоматизованої зброї на основі штучного інтелекту. Але разом з тим перспективи застосування нейромереж вражаючі. Наприклад, продуктовий дизайнер Амар Раші написав дитячу книгу за допомогою ChatGPT, створив ілюстрації до неї і тепер продає книгу на Amazon. Одного з реп-музикантів Дрейка також замінив штучний інтелект, котре згенерував пісню в його стилі. Показовую я історія про те, як ChatGPT успішно склав випускні іспити на МБА у Вортонській школі при Пенсільванському університеті. Крім того, всі іспити були складені в середньому на хорошу оцінку. І таких прикладів стає дедалі більше. В освітньому середовищі нову перспективну технологію сприйняли зі стриманою обережністю. Думки з приводу того, як нейромережі змінять освітній процес, розділились. З одного боку, нові технології мають покращити роботу як студентів, так і викладачів. З іншого, є певні ризики, такі як несамостійність робіт студентів, вплив на соціальну взаємодію, порушення приватності та інші. Наведемо оцінки деяких експертів. Одного разу технічний спеціаліст Ден Гілмор використав ChatGPT для виконання студентського завдання і виявив, що згенерований текст був майже таким, який міг би створити хороший студент. Після цього він висловив думку, що академічним колам доведеться зіткнутися з дуже серйозними проблемами. Професор Джеремі Вайсман неоднозначно назвав штучний інтелект новою загрозою людському інтелекту та академічній чесності. Але, на його думку, студенти повинні мати досвід роботи з цими програмами, оскільки такі навички будуть потрібні на ринку праці. Багато експертів побоюються, що широке використання ChatGPT призведе до зниження інтелектуального рівня дітей. Адже навіщо учням думати і шукати вирішення завдань самим, якщо тепер за них все може зробити чат-бот? Втім, Едуард Рубін, IT-фахівець з України, не поділяє побоювання скептиків. За його словами, штучний інтелект не призведе до зниження інтелектуальних здібностей учнів, а полегшить їм навчання. Він порівнює появу нейромереж з появою калькуляторів у школах, коли дорослі стали боятись, що це знизить рівень володіння дітьми арифметичних навичок. Натомість ті, хто хотів, той прекрасно знав таблицю множення, а ті, які не знали, отримали чудовий інструмент, щоб наздогнати перших. На думку іншого експерта Володимира Співаковського, нейромережа змінить процес навчання та відкриє нові можливості як для студентів, так і для викладачів. Він вважає, що рутинне навчання з безглуздим запам'ятовуванням та заучуванням піде у минуле. Натомість буде нова мода на знання. І до цієї моди увійдуть спеціальні приклади та кейси, які потрібно буде вирішувати власним інтелектом. Цифровий експерт Слоун Ендрю Макафі вважає, що наразі залишаються 4 сфери, в яких людина має переваги над штучним інтелектом. По-перше, це здоровий глузд.
По-друге, здатність ставити питання. Комп'ютери не знають, над чим працювати. По-третє, соціальні навички, які необхідні для того, щоб орієнтуватись в нашому складному світі. І нарешті, люди мають унікальну здатність співпрацювати зі штучним інтелектом, щоб модифікувати новий світ. Отже, дискусії продовжуються. Доречно було б спитати самого ChatGPT, що він думає з цього приводу. Отже, питання. Штучний інтелект становить загрозу для вчителів? Машина відповідає. Вчителі мають унікальні здібності, які штучний інтелект не зможе замінити. Такі як здатність до емоційного зв'язку з учнями, здатність до мотивування та створення взаємодії між учнями. Здається, вичерпна відповідь. Світ змінюється стрімко, і ваша роль у цьому надважлива. У бізнес-школі «Мінібос» діти отримують знання через досвід. Практика дозволяє навчитись застосовувати знання у реальному житті. Але наша мета більша – мотивувати дітей поглиблювати свої знання та вдосконалювати навички, заохочувати студентів самостійно освоювати нові інструменти, які знадобляться їм для реалізації здібностей та талантів. Які це інструменти, а також як з ними працювати, розглянемо у наступних відео.